У лондонському зоопарку тварини уже святкують Різдво. Вечерю вони отримали у спеціальних упаковках. Частково це зроблено для того, щоб тутешні мешканці тренували свої природні вміння. Білячі мавпи дістають своє частування із крихітних новорічних чобітків. Їм підготували їхні улюблені ласощі – горішки. А ось сливицям Гейді, Інді, Рубі, щоб здобути різдвяний подарунок, потрібно розірвати святкову упаковку. Хижаки із завданням впоралися успішно, хоча трохи і посварилися. Азійських леїв вважають видом, що зникає. Колись вони жили на території Південної Євразії від Греції до Індії. Тепер збереглися тільки у індійському штаті Гуджарат. Там у заповіднику мешкає кілька сотень особин, тож побалувати цих красунь буде аж ніяк не зайвим. Віслюки мають звичний раціон – сіно, але цього разу його підвісили до різдвяного вікна. Як-не-як, а святковий настрій створює. А як упакувати сиру рибу для пінгвінів, так і не придумали. Створила святковий настрій сама доглядачка, надівши шапку Санта-Клауса. Схоже, тепер пінгвіни їдять частування в зовсім іншій атмосфері. Чи оцінили тварини святкову упаковку, зрозуміти важко. Але ласощі їм цілком сподобалися.